Наразі у виконавчому комітеті Смілянської міської ради на першому поверсі дуже активно працює пункт збору продуктів харчування. Хочеться дуже подякувати мешканцям Сміли і всім небайдужим людям, які активно залучилися з першого дня, з першої хвилини, з першої секунди цієї біди, яка трапилася в нашій країні, залучилися до допомоги. Тому щира подяка, низький уклін всім небайдужим. Хочеться зазначити, що тут на пункті ми збираємо продукти харчування і ліки, засоби гігієни, засоби для захисту, тобто таке, речі, теплі речі, які можуть зараз знадобитися і нашим воїнам, нашим захисникам і біженцям, в тому числі матраси, подушки, ковдри, тканину для плетіння сіток. Все це збираємо у будинку культури, тобто просимо туди звертатися. Шановні мешканці Сміли, ми просимо вас, якщо ви можете надати якусь допомогу нам, в тому числі продуктами харчування, ліками, звертайтесь до нас, перепитуйте, тому що постійно кожного дня надходить допомога, і ми цю допомогу надаємо і нашій територіальній обороні, і нашим військовим частинам, всім, хто її потребує. І тому йде рух матеріалів, кожного дня є якісь свої потреби виникають. Тому звертайтеся, перепитуйте, телефонуйте сюди, ми будемо підказувати, будемо раді прийняти цю допомогу. Звертатися до чергового міськвиконкому за номером 2301. Якщо якісь потреби ні, то люди приходять сюди особисто перепитують, і ми тоді кажемо, чим можна допомогти. Дуже всім дякую.